Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Кабінет міністрів України затвердив склад наглядової ради «Енергоатома». На ХАЕС встановили естакаду, що з'єднала діючий енергоблок номер 2 з майбутнім третім. В НТЦ незабаром розпочнуть підготовку персоналу для роботи на нових енергоблоках ХАЕС. Хмельницькі атомники передали чергову партію обладнання для військових ЗСУ. Нетішенка Аліна Комащук стала срібною призеркою Чемпіонату Європи з фехтування. Про це та інше у продовженні випуску. 21 червня на засіданні уряду було затверджено склад наглядової ради акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом». Наглядова рада складається з 5 членів, троє з яких є незалежними експертами, а двоє – представниками держави. До її складу увійшли фахівці енергетичної галузі світового рівня – Тімоті Джон Стоун, Майкл Еліот Кірст, Ярик Неверович, а також Віталій Петрук та Тимофій Милованов. Завершення корпоратизації «Енергоатому» відкриває додаткові можливості для залучення значних інвестицій у галузь і розвиток вітчизняної атомної енергетики. Це значно підвищить довіру до підприємства та реалізації великих стратегічних проєктів, зокрема проєкту з добудови енергоблоків Хмельницької АЕС, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Члени наглядової ради здійснюватимуть управління компанією, а також контролюватимуть та регулюватимуть діяльність її виконавчого органу. Обрання наглядової ради – ще на крок наблизило «Енергоатом» до переходу на міжнародні стандарти корпоративного управління. Під час відрядження керівника «Енергоатома» Петра Котіна на Хмельницькій АЕС відбувся монтаж технологічної естакади між діючим другим та третім енергоблоками. Ця подія стала частиною відновлювальних робіт на третьому та четвертому енергоблоках ХАЕС. Як зазначив очільник НАЕК, встановлення цієї естакади має кілька значень. По-перше, технологічне, адже це дасть можливість готувати блок до монтажу обладнання та постачати від існуючої інфраструктури АЕС необхідні ресурси, такі як пару, електрику, стисле повітря. А по-друге, символічне, оскільки естакадою діючі енергоблоки ХАЕС з'єднаються з енергоблоком, який ми відновлюємо, пояснив він. На сьогодні стан будівельної готовності третього енергоблоку на Хмельницькій АЕС складає 75-80%. І наразі завершуються перемовини з болгарською стороною щодо постачання обладнання, якого бракує на майданчику ХАЕС. Керівник НЕК наголосив, що технологія ВВЕР добре знайома українським атомникам, адже вітчизняний ядерний парк налічує 15 таких реакторів. А ще нагадав, що за період незалежності «Енергоатом» вже зміг добудувати 3 енергоблоки за технологією ВВР-1000 своїми власними силами. Два блоки на Хмельницькій АЕС компанія завершить без будь-якого втручання рашистів. Підготовка персоналу в навчально-тренувальному центрі філії ВПХС є важливим етапом для забезпечення безпеки та ефективності роботи. Керівник підрозділу Василь Слуханський поділився інформацією щодо особливостей навчання персоналу АЕС в сучасних умовах та планами щодо створення повномасштабних тренажерів майбутніх енергоблоків. При підготовці оперативників застосовуються сучасні технічні засоби, зокрема і повномасштабний тренажер. Підтримка актуального стану ПМТ відповідно до прототипу – одна з найважливіших умов якісної підготовки персоналу БЩУ. Цього року заплановано виконати ще ряд робіт з його модернізації. Серед іншого, буде впроваджено програмно-технічний комплекс з управління системами нормальної експлуатації, важливими для безпеки турбінного відділення. З урахуванням стратегічних планів АТ «НАЕК «Енергоатом», у НТЦ буде створено ще два нових повномасштабних тренажери – проєкту ВВР-1000 для енергоблоків номер 3 та номер 4, а також проєкту AP-1000. Фахівці підрозділу разом з представниками компанії Westinghouse вже визначили приміщення для майбутнього розташування ПМТ у будівлі навчально-тренувального центру. У підрозділах Хмельницької АЕС тривають конкурси професійної майстерності, метою яких є виявлення кращих працівників. Проведення подібних конкурсів сприяє підвищенню продуктивності праці та рівня культури безпеки. Нещодавно конкурс професійної майстерності відбувся в реакторному та турбінному цехах, а також в енергоремонтному підрозділі філії ВПХС. Традиційно конкурс складався з двох етапів – теоретичного і практичного. За звання кращого оператора реакторного відділення змагалися 8 учасників. У підсумку перемогу здобув Богдан Квятковський із сумою 145 балів, другий результат – в Олексія Філінюка, а третій – Віллі Рожньова. Серед турбіністів другий рік поспіль перемогу святкував машиніст-обхідник з турбінного устаткування Олександр Розваський із результатом 757 балів. Переможці представлятимуть Хмельницьку АЕС на галузевому конкурсі профмайстерності серед філій «Енергоатома».
Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення активно підтримує Збройні сили України, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». Завдяки зусиллям працівників ХАЕС сума перерахованої допомоги склала вже понад 320 мільйонів гривень. 27 червня відбулось чергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерами. На ньому було представлено звіт про виконання рішень протоколу попереднього засідання та розглянуто нові запити, які не дійшли на адресу Хмельницької АЕС. У співпраці з волонтерами хмельницькі атомники забезпечують передачу необхідних засобів та обладнання для військових. За останній період було придбано понад 160 квадрокоптерів різних модифікацій, в тому числі FPV-дрони та розвідувальні DJI Matrix з тепловізійними камерами, додаткові батареї живлення, зарядні станції, термінали супутникового зв'язку Starlink, а також автомобіль підвищеної прохідності для евакуації поранених, військову амуніцію та засоби захисту. Продовжуємо підтримувати наших захисників та наближати перемогу. І до новин спорту. Нетішенка Аліна Комащук стала срібною призеркою Чемпіонату Європи з фехтування у складі жіночої збірної. Наші шаблістки Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова вибороли срібну нагороду у швейцарському Базелі. Українська четвіртка стартувала одразу з чвертьфіналу проти Болгарії та здобула перемогу з рахунком 45-42. У півфіналі фехтувальниці здолали представниць Угорщини, чемпіонок світу в командній першості. У фіналі українки схрестили зброю з першим номером світового рейтингу Францією. Француженки від самого початку заволоділи ініціативою, але наші шаблістки не відпускали їх більше, ніж на три удари, неодноразово зрівнюючи рахунок по ходу зустрічі. Долю поєдинку визначив останній удар, який виявився на користь французької збірної 44-45. В особистому ж заліку нетішенка Аліна Комащук посіла п'яту сходинку. Це найкращий результат на чемпіонатах Європи в її кар'єрі. Вітаємо нашу шаблістку та збірну України з важливою нагородою напередодні Олімпіади, яка відбудеться у Парижі. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!